друзі, я буду дуже коротко говорити. Я хочу, сижу і трошки радуюся. Думаю, все-таки тут зібрані найкращі люди, які будуть творити історію. І точно наші рухи, точно наші ці круглі столи, це не буде просто марно. Це не помножиться на нуль, тому що сьогодні десь 20, правильно говорив Григорій Корнійович, максимум 20%, які тверезо дивляться на речі. І ми не боїмося. Я дуже переконана, чому немає Валентини Петрівни серед нас, тому що вона в нас була вівторок, а в середу це все сталося у нас в організації. Тому це все далеко не просто, кожен з нас має своїх дітей, внуків, і самі ми ще хочемо жити і щось створити. Тому це величезний патріотизм, те, що ми сьогодні на біле-біле кажемо, а на чорне-чорне. Я з собою принесла газету, де генерал Рубан пише: «Если не договорятся политики, их снесут командиры, и очень быстро. Всем уже надоело просто убивать». Тобто це Рубан, який входить, будемо казати, у владу, у Нацгвардію і таке інше. І він говорить правду. Про те, що дійсно із Донецька прийде минута, тільки стане холодно. І ті люди, які будуть у Донецьку і в Луганську, стане холодно. І буде не тільки холодно, а й голодно. Тому що ціни все більше ростуть і ростуть, а пенсія вже не вдвічі, а втричі менша. Тому що якщо враховувати і ціну на бензин, і ціну на ліки, я, друзі, от так стало, що я після конференції захворіла, одні ліки, які треба було припинити, будемо казати, кровотечу, коштували 600 гривень, а їх треба 4 упаковки. От 3 тисячі гривень для того, щоб просто не померти, бо в шлунку була кровотеча. Тому, дорогі мої, хто може собі це дозволити? Ось сьогодні починають приходити нові повідомлення за комунальні послуги. Я думаю, що дуже швидко розвернуться ті ж самі Нацгвардія, коли їхніх сім'ях буде складно і прийдуть сюди на Майдан. Я часто займаюся астрологією. І 20 лютого відбулася у 1917 році февральська буржуазна революція. А 25 жовтня – Велика жовтнева соціалістична революція. У нас всі ці дані співпали рівно через 100 років. Відбулися, убили 100 майданівців, убили 20 лютого. Не вистачало всього-навсього 7 секунд, щоб відповісти 100-річній давності. І 26 жовтня буде відбуватися вибори у Верховну Раду. Я думаю, що вони не відбудуться, що буде наступний Майдан. І готуються люди, які кажуть, ми не йдемо у владу вперше в житті, на Майдані будуть про це говорити, і зроблять серйозні вимоги до влади. І цю владу, як говорить генерал Рубан, точно знесуть. Тому я просто всім хочу сказати спасибі, немає нашого лідера коло нас Віктора Володимировича, від його імені всім спасибі, що все-таки тут зібралися справжні патріоти. У мене, друзі, лежить такий дуже хороша витяжка із інтернету, де стаття називається «Кадри вирішують все». Як підходить до моральної сторони керівництва у Китаї, допомогли вийти з їхньої світової кризи. Вони виявили і горобців, вибачте. Вони значно складніші ситуації були, ніж навіть ми сьогодні. І серед їх тут дуже багато таких питань. Країну цементує борг і біда, або велика радість. У нас сьогодні і біда, і борг. Єдине, я підтримую, мені дуже всі сподобались виступи, я просто сижу і з одної сторони дуже велика біда на душі, що ми про такі речі говоримо. Але починаючи від першого виступаючого, ще два виступаючі, наші чоловіки, саме поважні, саме достойні на Україні, говорять такі слова, що не можна ні одному словечку заперечити. Під кожним хочеться підписуватися. Так от, друзі, китайці чітко сказали, що перемагає м'яке, а не тверде. Часто говорять про ту ялинку, на яку впав сніг. Гілочка одна твердо так уперлась, як осел, як барани, як сьогодні поупиралися наші політики, і не тільки наші. Пала ця кількість снігу, зломила гілочку, гілочка загинула, померла. А друга гілочка чуть-чуть зігнулася, з нею впав сніжок, вона виправилася і далі живе разом з ялинкою. Або є дуже така гарна легенда біблійська, як дві мами назвали одну й ту саму дитину, що це її син. І мудрець Соломон сказав,
ану, потягніть цю дитину, так як ми сьогодні тягнемо Донецьк і тягнемо ситуацію, яка склалася і Україна, і Росія, влада України, і влада, яка є у Донецьку, і частково Росія, давайте на біле говорити біле. От якраз ви тим відрізняєте, що ви говорите правду, не боїтеся, я в тому числі. Так от, друзі, ситуація така, що рідна мати зробила, що відпустила. І якщо у нас є серед лідерів країни, які вирішують питання, є хоч один справжній патріот і скаже правду, то війна завтра чи сьогодні припиниться. До чого ми сьогодні йдемо? Якщо немає справжнього патріота, ну тоді будемо чекати 26 жовтня, де відбудеться Майдан, і все-таки правда переможе. Я 100% в цьому впевнена. Тому, дорогі мої, я б хотіла, щоб, от гляньте, небо наділило людину 5 цінностями, говорять китайці, людяністю, справедливістю, мудрістю, доброзичливістю і щирістю. От якщо такі риси характеру будуть у представників влади, я їм відправила цю витяжку із інформації про підходи, як помогли, які помогли Китаю вийти із великої кризи. Тому оцих всіх рис, якщо будуть у наших лідерів, звичайно, і війна припиниться, і ми вийдемо з цього складного становища. Хоч вийти буде далеко непросто. Я, друзі, хотіла б сказати, що є такі дуже мудрі слова, давайте ми будемо, у нас ж великі громадські організації. У мене 4,5 тисячі громадських організацій, от ми вже із Анатолієм Філоніючем домовились працювати разом, підписуємо угоду, він наш член президентської ради і таке інше. Давайте єднати громадські організації. Громадські організації і лідери, і члени громадських організацій – це безкоштовні агітатори. В радянські часи вони творили чудо. Давайте ми будемо так свою роботу направляти. Дивіться, як просто говорив Іоанн Павло ІІ. Він сам з Тернополя, або не він, а його мама була з Тернополя, вийшла заміж у Польщу. Тобто він наш українець. Він записаний, занесений до лику святих. Кого ж нам прислухатись до кого, як не до Іоанна Павла ІІ? Нас на з'їзді, або на конференції, у нас конференція була, біжуча строчка була його слова. Де він говорив про те, що Україна, друзі, це міст між, я розумію, по релігії це інша людина і таке інше, але він дуже красиво говорив, коли був у нас на Україні, що Україна це міст між Європою і Росією. А міст повинен мати опору з обох боків. І красиво показав, що якщо цей міст буде розірваний з одної сторони, то Україна впаде в прірву, тобто в вічну економічну кризу. Сьогодні от наш лідер, мені не подобається, що ми мовчимо, боїмося називати ім'я Медведчука, він саме мудрий громадський і політичний діяч. По його конституції загинули люди на Майдані Гідності, щоб повернутися до Конституції Медведчука. Це саме основне, що є. Чого ми всі тут, оце сьогодні боїмося це слово сказати, чи ім'я, вірніше. Я горджусь і цього не боюся. Чим уже кінчиться життя моє, тим і буде. Так от, друзі, хочу сказати, що як би там не сталося, Віктор Володимирович керує транспортним консорціумом. І у нього є продумані моменти фінансування платних доріг, які починаються в нас від Чорного моря, закінчуються на Далекому Сході. Ми ж не можемо у повітрі по території Росії зробити транспортні коридори. А нам у державу прийшов би прибуток 8 бюджетів за рік. Програма «Голубого потоку», ви всі це знаєте, це програма була Георгія Миколаївича Кірпи, а він на структурі був президент. Для мене це дуже дороге, поки в мене битиметься серце, про це буду боротися, ніби продовжуючи або продовжуючи справу Георгія Миколаївича. Ми можемо стати багатою країною, тільки використовуючи свої транспортні можливості. Море, наша Україна, і повезли товар туди далі по всьому світу. 16 платних доріг. Де колесо не повертатиметься, копійка падатиме в бюджет України. Ми можемо жити в 4 рази краще через 2 роки, навіть переживши війну. Ну, без Росії ця програма не реалізується. Ніхто нам, ні Америка, ні Євросоюз таких коштів кожного року давати не буде. Чим ми більше, казав Анатолій Варфоломійович, що чим ми більше візьмемо кредитів, тим ми
в гірше становище кинемо своїх дітей, внуків і правнуків. Як ми можемо брати ці кредити і радуватися, що нам їх дають? Поганий бандит, попередній президент, майже не брав кредитів в міжнародному фонді. Йому ніхто в міжнародному фонді, йому ніхто їх і не давав. Тому, друзі, дуже б я хотіла, щоб ми розуміли, Шар де Голь говорив, що тільки тоді буде сильний світ і сильна Європа, коли вона почнеться від Тихого океану і закінчиться Атлантичним океаном. Маса в нас є інформації, яка підтверджує, що ми не зможемо нормально жити без Росії. Як би там не було, і примиритись прийдеться, і економіку будувати разом обов'язково прийдеться. Я б хотіла на закінчення сказати таке, що я 100% упевнена, що сам президент Путін не хоче забирати нашого Донбасу. У мене лежить лист, підписаний Віктором Медведчуком, який пише: «Ми в умовах, коли Україна опинилась на межі громадянської війни, важливість переговорного процесу складно недооцінити, адже мова йде про майбутнє нашої держави. Переговорний процес – це єдиний спосіб відновити мир в Донецькій і Луганській областях, покласти край кровопролиттю та зберегти країну єдиною і неподільною». І те, що сьогодні приписують, що Віктор Володимирович ніби там разом з Путіним хочуть щось робити із Донецької і Луганської області, треба, щоб наші громадські організації про це не боялися говорити. У нас на сайті розміщений даний лист «Я не боюся про це, щоб бачила вся Україна», де чітко написано, що всі хочуть миру. Єдине, що в нас не виходить мир, це в нас сісти і домовитись на Україні. Усій Україні з представниками Донецької і Луганської області. І прислухатися до їхньої думки. Чому бояться федералізму Німецька Федеративна Республіка, Сполучені Штати Америки? Кожний штат вирішує свої питання окремо. Ми чогось уперлися, як барани, вибачте, і допускаємо таку братовбивчу війну. Дуже всіх вас прошу, давайте не просто агітувати один одного, бо ми тут заагітовані. Я це не раз з докором говорила Віктору Володимировичу. Давайте агітувати тих, хто думають інакше. Давайте спілкуватися яким-небудь чином із своїми громадськими об'єднаннями, розповідати, де три людини, боротися за кожну душу, за кожний розум і таке інше. Давайте на своїх сайтах розміщувати інформацію. Я думаю, що нас всіх не переб'ють. Тому що от нас же тут багато. Тому, як би там не сталося, всім дуже щиро вдячна за отакі позиції. Але дуже шкодую, що ми тут однодумці і ми ніби один одного продовжуємо далі агітувати. Давайте йти далі, йти у маси, йти в люди, щось робити, проводити міроприємства. Я вам скажу, що ми провели конференцію. І на цій конференції, ну, частина нашої люди були, одна, друга, третя, Вадим виступав, круглий стіл, нас ніхто, Україна без війни, ні один не назвав у залі ім'я Путін, ніхто не сказав слово Росія, хоч виступали всі доктори науки, дуже заслужені люди. Тобто аудиторія була 400 осіб людей, і були із Майдану, із Євромайдану, Автомайдану, і були з правого сектору. І ніхто не говорив критично. Бо настільки глибокі були виступи в інтересах українського народу. Давайте не боятися проводити агітаційну роботу. І назвати таке правду. Кому вигідна війна, хто торгує на війні і таке інше. Я дуже всім вдячна за те, що ви мої однодумці.